багато курортів в українських містах, біля Чорного моря, у Херсонських степах. Але є одне місце біля міста Херсон, та не річки, не моря, тільки аеродром. І ніхто, крім місцевих, про це місце не знав, та чомусь клятим оркам до смаку він припав. Хоч нема там готелів, сервісу та умов, та чомусь туди тягне москалів знов і знов. Welcome to the hotel Чорнобаївка. Кожен раз сюрприз, все як перший раз, зустріч вищий клас. Welcome to the пекло в Чорнобаївку. Тут прибили вас, розбомбили вас вже 12 раз. І вже дуже не раді ті, хто там побував, бо багато назавжди закопалися там. Кожен раз Миколаїв на Херсон шле привіт, в Чорнобаївку оркам він лягає як слід. Та чомусь гвинтокрили пруть туди знов і знов, вже закрити там небо попросив чорт Лавров. Розібратись, хто хоче, ми відкриєм секрет. В Чорнобаївці база, що приймає чермет. Welcome to the hotel Чорнобаївка. Such a lovely place, such a lovely place. Welcome to the пекло в Чорнобаївку. Тут прибили вас, розбомбили вас вже 12 раз. В Україні багато таких місць і людей, де рашистське військо відгребе піздюлей. Маріуполь, Чернігів, Суми і Конотоп. Взять хотіли Херсон ви, а візьмете хер в рот. Тимир, Буча, Гостомель, Катюжанка, Ірпінь. І повернемо Ворзель, бо у мене там дім. Кривий Ріг, Бородянка, Провари та Бердянськ. Шле свій нахуй Одеса руським всім кораблям. Welcome to the hotel Чорнобаївка. Кожен раз сюрприз, все як перший раз, зустріч вищий клас. Welcome to the пекло в Чорнобаївку. Тут прибили вас, розбомбили вас не в останній раз.